Лева на руку! Борто! Тисячу гривень витратила ужгородська волонтерка, аби відправити до Росії 22 оригінальні листа кожному полоненому моряку. І не шкодує про це. Більше того, Ольга щиро вірила і щодня чекала на відповідь. Я сподівалася. Я дуже чекала, тому що я якось розраховувала, що вони дійдуть скоріше. Але хлопці мені написали, що вони дійшли у березні, майже в кінці березня. Але я їх вітала із святами, Миколаєм вітала, перед новорічними святами, новорічними, тобто з усіма святами січневими. Але отримала у відповідь навзаєм і отримала поздоровлення з 8 березня. 4 дні пішло на те, щоб написати кожному моряку. З того часу минуло півроку. Уже пішки можна було би в два боки сходити, сміється Ольга. Але російська цензура вперта і послідовна. Вочевидь, вчитувалася у кожне слово, щоб, не дай Бог, за ним не стояло подвійного трактування. Ольга виконала усі вимоги російських цензорів, і її листи адресати отримали. У пості теж було попередження, що не потрібно вкладати якісь символіку, не потрібно вкладати якісь дитячі малюнки, не потрібно писати українською, тому що всі листи вичитуються, а автоматично, якщо ти пишеш українською, вони могли би не потрапити до адресата. Перші ластівки із Запорєбрика прилетіли лише в середині червня. Одразу 3 відповіді на свої листи отримала Ольга. І щастю не було меж. Коли побачила Лефортово і матроска тишина, я пригала, плакала, ревіла, не знаю, танцювала і сміялася, напевно, водночас. Мені відповів командир Яника Помельничук Олег, мені відповів Гриценко, і також мені відповів Небелиця Богдан. Наш. Мені дуже приємно, насправді. І я сподіваюся, що все ж таки, можливо, пізніше мені прийдуть ще листи і прийдуть їхні відповіді. В цих листах просте людське бажання повернутися на батьківщину. В цих листах подяка за підтримку. В цих листах така, знаєте, сердечна, тепла відповідь, що і вдячність, напевно, що є люди, напевно, з усіх куточків, я ж не одна така була, яка писала, їм це просто дуже-дуже приємно. Відповіді військових Ольгу окрилили і надихнули. Їм це дуже необхідно, впевнена волонтерка. І вже найближчі вечори присвятить новим листам до московських тюрем. Знову про дрібниці, про погоду, про те, як проходить літо, про те, що їх чекають, про те, що ми сподіваємося, що вони скоро повернуться сюди назад, назад в Україну.